Вітаю вас. На годинниках 18:10. Це значить, що у прямому ефірі на телеканалі «Поділля Центр» тема. І сьогодні ви, шановний телеглядачу, маєте нагоду долучитися до розмови про перспективи, про бачення тактики та стратегії розвитку нашої області, яку у студії я, Анна Бендюх, вестиму із головою Хмельницької обласної ради Іваном Гончарем та головою Хмельницької обласної державної адміністрації Михайлом Загородним. Ви маєте можливість долучитися до розмови, адже це прямий ефір, телефон для зв'язку 61 90 60. І, власне, перше моє запитання, привід для нашої розмови, все-таки це сьогоднішня сесія. Сьогодні відбулася чергова сесія Хмельницької обласної ради, ухвалено чимало важливих рішень, і насамперед це все-таки питання розподілу бюджету. Прийнятий розподілений бюджет розвитку, скільки коштів акумульовано в ньому? Ну, бюджет, ми мусили приймати бюджет, багато коштів перерозподілити, ми всі розуміємо, що йде до завершення рік, і для того, щоб хворі отримали, наприклад, на діаліз, отримали хворі на хіміотерапію, ми повинні були основними, я думаю, принципами було це по охороні здоров'я, це забезпечення хворих по діалізу, хворих по хімії і тест-системи, які необхідні для того, щоб забирати кров і цю кров відправляти для воїнів, учасників АТО. Щодо розподілених коштів, я думаю, вони дуже правильно розподілені. Там є по освітній субвенції основним, я думаю, це розподіл тих коштів, які могли би повернутися назад в бюджет. Основне це, що ми закріпили цифру по автобусам, яку не вдалося прийняти по комісії кількість автобусів, тому що ми того року єдина область, яка купила шкільні автобуси, і цього року знову теж сама ситуація, була закладена цифра 20, а треба було купити 14, і на даний момент треба було в рішенні переписати цифру. Ми всі розуміємо, що ці автобуси потрібні, у нас йде терреформа. І власне, найважливіші, на вашу думку, програми – це оці? Я думаю, що ще одна з найважливіших програм, де ми виділили кошти – це програма соціального захисту. Я думаю, Михайло Васильович скаже кілька слів по ній. Пане Михайло, я думаю, що на вашу думку, така найважливіші сума програми і чи вдасться їх реалізувати? На жаль, не така велика сума була в нас коштів до перерозподілу. Перевиконання бюджету за перше півріччя склало всього 25 мільйонів. Із врахуванням тих вільних лишків, які були в обласному бюджеті, ми розподіляли в межах 40 мільйонів гривень. Цих 40 мільйонів гривень ми розподілили на індексацію заробітної плати частково бюджетникам. Ми підтримали охорону здоров'я серйозно, суттєво, те, що сказав Іван Ярославович. Звичайно, що на енергозбереження, на утеплення по бюджетних установах і на підтримку цих закладів. Я думаю, що рішення було дуже виваженим, тому що всі комісії, які проходили на всіх комісіях, була одностайна підтримка. І сьогодні практично голосування в обласній раді було також одностайним. Так що я думаю, що розподіл цих коштів проведений раціонально і правильно. Тобто, по суті, депутати, не дивлячись на те, що на носі вибори, облишили популізм, а прийняли державницьку, скажімо так, позицію того, що область, добробут мешканців області понад усе. Чи можна так сказати? Ну, думаємо, що підготовка до цієї сесії була пророблена обласною радою, обласною адміністрацією настільки детально і хорошою, що ми врахували просто запити всіх територій, всіх громад, всіх депутатів, побажання. Виважено попрацювали, як вже сказав, в комісіях. І тому сьогодні, як результат, було таке конструктивне засідання сесії і прийняти. Іване Ярославовичу, власне, що в кінцевому результаті отримують мешканці? Чи вдасться, чи встигнемо провести ті тендери, щоб ті шкільні автобуси вже почали їздити тими нашими шляхами і довозити з огляду на те, що в нас територіальна реформа вже в дії, вже в процесі, в деяких випадках вже йде десь до такого конкретного, ну, вже
знаходиться на стадії десь якогось, можливо, завершення певного етапу? Ну, тендер проведений, проведений тендер, це тільки зміна кількості. Тендер проведений і виграна навіть справа антимонопольному комітеті в Києві, тому що десь нам нав'язували інші марки, марки не Євро-4, а Євро-3, десь пропонували купити ці марки, але ми пройшли всю процедуру. Я думаю, що на протязі місяця-двох ми зможемо отримати ці автобуси, і ми приложимо всіх зусиль, і я думаю, і голова адміністрації. Тобто до холодів діти вже зможуть їздити? Тому що я думаю, що вони будуть їздити, тому що ми всі розуміємо, у нас 6 автобусів з районів забрали зараз на антитерористичну операцію, і ми вимушені працювати, як кажуть, в прискореному темпі для того, щоб дійсно ці автобуси люди отримали. У нас зараз в процесі підготовки сюжет, як тільки він буде готовий, ми його покажемо телеглядачам. Нагадаю, працюємо в прямому ефірі, телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. А моє наступне запитання в розрізі того прийняття бюджету і тих програм, які приймаються в області. Хмельниччина – аграрний край. Разом з тим, бути сировинним придатком – це економічно невигідно. Мають ефективніше працювати підприємства переробки, розвиватися існуючі, створюватися нові, виходити на європейські, в світові ринки. Що може в нинішніх умовах зробити місцеве самоврядування і виконавча гілка влади, щоб допомогти? Що вже, які проекти нині вже в процесі реалізації, якими мають бути подальші кроки? Ну, починаючи з того, що роботу з інвестором, треба, щоб місцеві громади працювали з інвестором таким чином, щоб інвестор працював над створенням додаткових робочих місць, а не просто заходив, орендував землю, про аграрний сектор, да, заїжджав і засіяв, і все. Треба створювати більше робочих місць, і, звичайно, що ми не можемо бути просто сировинним придатком. Ми маємо будувати для того, щоб фуражним зерном, зернотередами турбувати, будувати комбікормові заводи. Якщо ми виробляємо багато пшениці, ми маємо завантажувати наші мукомельні, брушномельні підприємства, які є на території області. Нам треба шукати ринки збуту і виходити на ці нові ринки збуту. Тобто ми повинні створювати додану вартість, а не торгувати сировиною. Але якщо чисто в аграрному бізнесі, ми маємо розвивати в певних районах, у нас вже є два райони в області, в яких немає сьогодні ВРХ. Звичайно, що треба це відновлювати. Є позитивним прикладом того, є декілька компаній, які проводять роботу в різних напрямках, які створюють робочі місця і в тваринництві, і переробку створюють, і мають амбітні плани на розширення, збільшення там потужностей елеваторних, будують склади для садячі сади, будують потім сховище для того, щоб ці фрукти зберігати там і торгувати вже ними і на Європу, і так далі. Тобто, і я думаю, що ми в подальшому будемо підтримувати саме тих і місцевих інвесторів чи інвесторів, які в напрямку будуть розвивати переробну промисловість. Тому що, будучи аграрною потужною областю, Хмельниччина, на жаль, торгує в більшості тільки сировиною і не створює додану вартість. І в цьому результаті той селянин нічого не виграє. Так, так, так. Ну, працюємо. Практично для того, щоб інвестор пішов сюди в нас, в Хмельницьку область, ми всі повинні чітко розуміти, що на даний момент є воля керівництва області, як державної адміністрації, так і ради, щоб цей інвестор зайшов, щоб будувалися нові заводи. І навіть прикладом того, що ми сьогодні говорили, була сесія, що коли навіть брали паузу для того, щоб дійсно інвестори йшли, для того, щоб рішення прийшло. І я думаю, більшість інвесторів, вони готові йти в Україну, вложувати сюди кошти в переробні заводи, але за простої умови, що їм не будуть заважати. Я думаю, на даний момент воля є. Я думаю, що більшість великих компаній, які є в Хмельницькій області, аграрних, вони зараз всі розуміють, що треба повністю завантажувати цикл, робити повний цикл переробки, починаючи від вирощування до кінцевого споживача. Якщо продукція буде доходити до кінцевого споживача, відповідно, буде собівартість її зростати, і підприємства будуть збагачуватися і будуть працювати на благо наших громадян. Що може зробити на рівні місцеве самоврядування, аби підтримати людину, яка прийшла і хоче працювати, інвестувати?
Ну, те, що я сказав, перш за все не перешкоджати. Тому що в нас були постійно десь перипетії, десь переходи, контролюючі органи. Якщо зараз буде змінімізовано вплив контролюючих органів, мінімальний вплив місцевого самоврядування, підприємства великі, вони будуть розвиватися і вони будуть самі розуміти. Що може місцева влада? Місцева влада може посприяти оформлення документів, оформлення дозволів всіх, щоб це швидше проходило, для того, щоб швидше запускати виробництво. Михайло Васильович, Хмельниччина знаходиться на перетині торгових шляхів, і цей бонус гріх не використати. А в цьому напрямку що зроблено, що планується? Чи є якісь амбітні проекти, аби і цей потенціал області був ефективно використаний? Ну, на сьогоднішній день ми розуміємо, що ще рік-півтора тому взагалі те, що з ким ми торгували, це взагалі був наш сьогоднішній ворог, колишній брат Росія, і багато підприємств втратили свої ринки через те, що перестали працювати з цією країною. До Європи нам треба підтягуватись в плані сертифікації нашої продукції відповідності її системам ISO, HACCP, OCSAS, тобто європейським стандартам. І ми можемо використовувати наше розміщення, те, що ми ближче до Європи, як багато інших областей України. Ми свою продукцію маємо можливість на прямі поставки робити до Європи з коротшою, простішою логістикою, але нам потрібно дуже гарно підготувати взагалі презентацію своєї продукції, розуміння того, що не просто вийти на насичений, вимогливий європейський ринок. Тобто, сертифікувавши її у відповідності з європейськими нормами. Треба ще й бренд створити. Є бренди, але вони повинні бути сприйняті Європою, тобто зрозуміти треба їхню ментальність. Ми вже говорили, ми презентували на колегії обласної адміністрації, будемо продовжувати спільно з обласною радою роботу по створенню такої нашої Хмельницької обласної регіональної агенції, яка би презентувала, готувала, допомагала підприємцям створювати і пояснювати, як входити в ці ринки, як писати правильно проекти, як презентувати себе і показувати. Тому що є ті підприємства, де з іноземними там інвестиціями і далі, вони мають цей досвід. Наші підприємства не завжди мають досвід, маючи хороший продукт, не завжди розуміють, як правильно використати і допомогти і з ринком, і з напрямком ведення маркетингової такої роботи на нових ринках. Власне, розвиток території і територіальна реформа. По суті, має бути фінансова незалежність, яка вестиме за собою в ідеалі добробут громад. В області тривають ці процеси об'єднання. На одній з попередніх сесій було презентований той перспективний план створення тих об'єднаних територіальних громад. На сьогоднішній час ми підходимо вже до виборів. Скажіть, будь ласка, в скількох об'єднаних тих територіальних громадах є шанс провести вибори в нові органи місцевого самоврядування? Ви часто їздите в відрядження робочою областю, спілкуєтеся з людьми. Чи розуміють на сьогоднішній момент люди, кого і куди вони будуть обирати? З якими повноваженнями? Пане Іване. Ну, ми всі повинні чітко розуміти, що устрій країни треба міняти. Дійсно, всі розуміють, що є малі села, які, де проживають від 50 до 200 жителів, вони не можуть самі себе прогодувати. Вони є більшістю сіл дотовані. Для того, щоб це все працювало, щоб реформа запрацювала, я думаю, перш за все, людям треба пояснити механізм, економічний механізм. Що ми стараємося на даний момент пояснити? Тому що в кожному селі маленькому, ми всі розуміємо, там обирається голова сільської ради, обирається секретар, йдуть видатки і на утримання цих людей. І коли люди об'єднаються, вони повинні зрозуміти, що ці видатки будуть мінімізовані, будуть як саме найменше керівного складу, керівників, які будуть получати заробітну платню, а буде більше збільшена територія, де які керівники будуть це. Чому мають бути самодостатніми? Коли об'єднається 20-15 сіл,
Це не тільки надання їм фінансової повноважень, це і відповідальність. Більшість людей не розуміє про цю відповідальність. Коли починаєш говорити про... Вони хочуть керувати фінансами, управляти своєю територією, керувати земельними ресурсами, але коли в більшості випадків ти починаєш говорити про ту відповідальність, яка буде покладена на них, на формування бюджету, що в них буде самостійний бюджет, на формування їх доходів і видатків, більшість людей в селах говорить, що у нас таких спеціалістів немає. Це, я думаю, загальноукраїнський біль, це є дефіцит кадрів, і я думаю, що отут всьому криється, що багато громад, вони тобі ж готові об'єднатися, але коли десь вони задумуються над тим, як управляти цією структурою і громадою, що повинна бути і амбулаторія, і повинна бути школа, і це все буде залежати, стільки вони зароблять, і стільки зароблять, стільки потратять, і що вони можуть за ті гроші зробити, в них в більшості виникає страх перед тим об'єднанням, і вони не знають, що робити. Ми дійсно повинні відійти від тої старої совкової системи, там село, і там є собі голова сільради, який там практично всю свою родину прив'язав, і вони керують собі, як там, що поділять, ніхто не знає. Але є багато запитань, і я думаю, що найближчим часом реформа все ж таки пройде, але я думаю, вона буде важка, треба було, я думаю, рік її назад проводити. Для того, щоб коли була дуже подовжена довіра до керівництва держави, і вона була багато безболісніше прийшла, ніж зараз проходить вона в даний момент. Скажіть, пане Михайле, в скількох об'єднаних тергромадах, можливо, у вас є інформація? На сьогоднішній день те, що прийняте рішення через вже підтверджену сесію обласної ради, де призначені вибори, це 24 громади. 24 новостворених громади, в яких будуть проходити вибори разом з виборами до місцевих органів, тобто до обласної, до районних рад, це на 25 жовтня. Але я думаю, що і наступні громади готують зараз такі рішення, і відповідно на наступних сесіях обласної ради будуть призначатися і наступні вибори. Але розуміють люди, куди вони обирають? Я думаю, що розуміють. Ті, хто прийняли ці рішення, ті вже зрозуміли. Певно, зрозуміли, як сказав Іван Ярославович, в певній мірі не кругом сформовано до кінця бачення того, як з цим далі жити, як з цим управляти. Тобто люди не готові брати на себе відповідальність? Самостійність – це добре, але з 25 жовтня, провівши вибори, ми маємо перехідний етап. Листопад і грудень будуть діяти ті самі органи місцевого самоврядування, які вже діють, які вже обрані. Місцеві громади вступають в свою... Отримують свої повні повноваження і вже прямі міжбюджетні відносини з бюджетом центральним, як це в законі, з 1 січня 2016 року. Тобто буде оцей перехідний період в межах 2 місяців, коли необхідно буде швидко сформувати оту дієздатну команду, на яку зовсім нові функціональні обов'язки покладуться. І треба буде, і будуть завантажені всі, але ті, хто професійні, ті, хто зрозуміють і правильно зможуть виконувати, як звичайно. Звичайно, що прийдеться нам, як обласним керівникам, сприяти і допомагати, і проводити певні навчання для тих людей. Тобто фінансові, казначейські зобов'язання, прямі міжбюджетні відносини, це в кожній громаді мають бути люди, які розуміють... Фахівці для роботи з бюджетними коштами. Тобто їх там немає поки що, чи не завжди є. Їх треба буде підготувати швидко, навчити, підібрати. Ну, тобто, я думаю, що це буде програма сприяння, допомоги. Мусимо справитися. В вашому особистому селі, звідки ви родом, люди розуміють? Ну, в моєму особистому селі... Яке бачення там? Від родичів спілкуєтесь? Ну, розуміння в певній мірі є, але от, до прикладу, якщо ми 28 травня приймаючи перспективний план, проєкт перспективного плану об'єднання громад в Чемеровецькому районі, в моєму рідному, було запропоновано 3 громади, то на вибори на ці зараз до кінця рішення не прийнято в жодній з цих громад. Виникли питання. В кожній з громад одне село з окремою власною думкою, і воно не хоче об'єднуватись. То хоче бути самостійно, то хоче це. Є ті, хто хочуть змінити територіально кордони району, а це рішення треба перед обласною радою, потім кабінет міністрів, вони просто не встигають. Це те, що буде на других етапах. То, що є історично складені, ті, що можуть віднести там села до Смотрицького району, це зміна
цих. Так що, ну, але йде робота, йде активне обговорення. Іван Ярославович сказав правильно, що, можливо, якби активніше розпочали були рік тому, простіше було зараз. Але я думаю, що самий вдалий час зараз, тому що треба це робити, бо вже немає куди відкладати. Це потрібно реформувати. Власне, маємо перший скандал, пов'язаний із Росошанською об'єднаною громадою. Керівництво сільської ради Ружичнянки, так, нас подало до суду на обласну раду. В чому проблема? З чим не згодні в Ружичанці? Ну, в Ружичанці склалося так, що половину села хоче, половину села не хоче. 10 депутатів, таке як подали рішення, я не буду стверджувати, чи справедливе, несправедливе, 10 депутатів Ружичанської громади хочуть об'єднання з Росошанською громадою, а 6 депутатів не хочуть цього об'єднання, і в тому числі голова сільської ради. На даний момент, розумієте, діло не в тому, що хто хоче з ким об'єднатися, а хто буде головним в цій громаді. Тут питання постає, якщо б було Ружичне центром громади, значить питань би в Ружичної не виникло. Стала Росошанська центром громади, значить питання в Ружичні виникло. Отут є таке запитання. Десь голова сільської ради, наприклад, Ружичанської, коли приходила до мене, я можу сама обійтися, у мене там бюджет такий-то, такий-то. І навіть зараз ця проблема, але моя думка, що і Росоша, що і Ружичанка мали би об'єднатися з містом. Практично більшість їхніх дітей навчається в школі у Хмельницькому. Батьки, ну, всі працюють в Хмельницькому. І цілком правильно було їм би об'єднатися до Хмельницької об'єднаної міської громади. Мають свої заправки, відчули, що вони можуть отримати фінансові якісь потоки. Ні, тут діло не в заправках, діло в тому, що основне то, що я чую від людей, це що вони в місті роздали землю і зараз будуть роздавати нашу землю. Це не діло в заправках, це просто відчуття, ми тут не будемо хазяєвами. От люди цього не розуміють. От ми всі хочемо хазяйнувати. Як кажуть, Україна одна, а три гетьмани має бути. Так в них так само у селі. Село одне, але от хочемо ми керувати тут самі. І як нам буде, чи там добре, чи погано, ми собі самі будемо хазяйнувати. А то, що вони за ці кошти, які могли би об'єднати багато більше, що зробити, це їх не інтересує. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи не потягне цей от випадок низку аналогічних рішень і аналогічних позовів? Ну, дуже непоодиноко було на період того часу після прийняття перспективного плану об'єднання громад. В багатьох громадах були думки доцільності, приєднання, несприйняття і так далі. Але як показано з досвіду, що якщо з громадою поспілкувалися, якщо провели адекватну роз'яснювальну роботу і громада почула, тобто треба працювати, треба роз'яснювати. В даному випадку про Росошанський треба розібратись і юридично, і треба поспілкуватись більше з всіма учасниками. Цього, тому що... Власне, чи пов'язуєте ви територіальну реформу із залученням інвестицій в об'єднання громади, і з чого варто розпочинати, і хто в цій царині є лідером в нашій області? Ну, роботу потрібно розпочинати, і самі громади повинні розуміти, буде практично так, як у всіх цивілізованих країнах, конкуренція між громадами. Дійсно, будуть десь якісь гранди, європейські інвестиції, і будуть вигравати ті громади, які запропонують плани. Практично на сьогоднішній день це тільки громади, які сформувалися, але я думаю, що вони, коли підуть європейські кошти, європейські гранди, коли вони відчують, що треба за ті кошти боротися, за ті проекти, створювати проекти, і на основі цих проектів будуть виділятися кошти. Тому я кажу, що це не тільки дається можливість громадам управляти, розпоряджатися, тут і буде дуже велика відповідальність. Якщо буде керівник громади,
громади і керівництво громади обране нове, працювати потужно на створенні нових проєктів, на створенні залученням інвестицій в ту громаду, вони будуть між собою конкурувати. А це допоможе залучити десь європейські інвестиції, європейські гранди. Тому тут, як сказати, все в руках буде керівництво тої громади і кого вони оберуть лідером. Хто є лідером? Дуже важливо, щоб та громада, яка зараз, ну, можна назвати гуменці, можна назвати гуменецьку громаду, ну, як керівника сьогодні, той, хто ініціювала і започаткувала цю роботу, дуже активно об'єднувала навколо себе громаду, і думаємо, що важливо буде от лідер, від лідера, від його вмінь, від його знань і його бажання об'єднувати навколо себе позитивних, правильних людей, вміння сформувати правильну команду, бо це нові відповідальності, нові обов'язки. І дуже важливо буде професіоналізм. Це вже не просто сільський голова, це вже не та територія. Це треба запропонувати інвестору умови кращі, щоб цей інвестор прийшов з невеликим виробництвом чи чимось до тебе, саме в твою громаду, і розвивав твою громаду, і сприяв цьому. Самодостатніми громадами, я вважаю, будуть ті громади, які будуть мати як мінімум 70% працевлаштованого населення на території громади, і поділяю думку Івана Ярославовича в тому напрямку, що великі кількості сіл, які знаходяться навколо великих міст, було би дуже доцільно приєднатися до міських громад. Це моє бачення. І ніхто, статус землі і статус села зберігається, тобто та земля є сільськогосподарська, вона в селі і ніякі, бо деякі навіть невеликі фермери, агровиробники йдуть процеси, які, власне, передають розпорядження тією землею саме тим сільським громадам. Просто деякі, навіть невеликі фермери до мене звертали з запитанням, так чекай, ми фермери, я тут в приміській території фермер, а я тепер буду в місті, в мене ж пільги там певні, що я вже не житель села, так само ж громада об'єднується, статус не зміниться, місто, умовно, тобто, Хмельницький чи Кам'янський ліс. Тобто треба дуже багато пояснювати, роз'яснювати, так, для того, аби люди зрозуміли і дійшли до того, що їм це необхідно. У нас нарешті готовий сюжет з обласної сесії нинішньої обласної ради. Прошу, покажіть, будь ласка. На ще одне депутатське об'єднання більше. Останню сесію шостого скликання розпочали із оголошення про створення нової групи «Патріоти УКРОП». До її складу увійшли 5 обласних обранців. Представлятиме патріотів в органах влади Леонід Бриндіков. Далі вже традиційний порядок денний – депутатські запити, більшість яких стосувалось питань використання державних коштів. До прикладу, щодо будівництва неонатального корпусу обласної дитячої лікарні. Нині Хмельниччина чи не єдина область, де такого приміщення немає. Наші немовлята, які народжуються, які потребують негайної допомоги, сьогодні не мають адекватних умов на отримання цієї допомоги в повному обсязі через ті умови, в якому створені. Адже реанімація новонароджених в міській дитячій лікарні взагалі знаходиться на переході від планової до ургентної операційної і не відповідає ніякій критиці. Топляться сотні мільйонів, мільярди, і їх не видно. Тут ціна вопроса в межах 50 мільйонів. Загалом медицині області цьогоріч приділили неабияку увагу. Депутати виділили і додаткові кошти закладам і не забули оновити керівний склад. 3 медичні установи отримали нових очільників. Далі говорили про природні надра. Справжні словесні баталії розпочалися навколо акціонерного товариства «Майдан-Вильський комбінат вогнетривів». Тут просили спеціального дозволу на користування надрами у Шепетівському районі. До слова, вже не вперше. Ми просимо погодити клопотання щодо геологічного вивчення і дослідно-промислової розробки по 39 гектарах. Підприємство соціально переживає за громаду. Відремонтували і дали фінансування на дорогу по селу Буртин минулого року 380 тисяч. 150 тисяч дали на дорогу ямковий ремонт цього року від Новоград-Волинської траси до села. 1 мільйон гривень профінансовано, відремонтували дорогу ґрунтову. Та одами на власну адресу не вдалося переконати усіх депутатів. Думки виявилися діаметрально протилежними. Що це унікальніше родовище Хмельницької області, яке входить в трійку родовищ, більше таких немає, крім Сполучених Штатів Америки, Китаю і нашого Майдан-Вільського родовища. У них сьогодні запасів є на 7 років вперед. Тобто вони можуть спокійно
не напрягаючись, працювати і покращувати матеріальну базу, в тому числі і соціальні питання, які є сьогодні в сільській раді. Ви кажете, наша група не буде підтримувати. А на якій такій підставі ви не будете підтримувати виробника? Всі ставлять досвід Німеччини просто як гасло. А давайте на практиці. Якщо ви сьогодні будете так всі проекти казати, це ні, ну а як, де буде завтра Хмельниччина? Ми не маємо створювати жодних перепон для того, щоб абсолютно нормальний інвестор зайшов на Хмельниччину. Більше того, хочу сказати, на сьогодні вони ведуть мову про те, щоб повний цикл виробництва зробити на базі Полонського району. Вони викупили з торгів Полонський фарфоровий завод, який фактично 10 років вирізали, там нічого немає. Лінія виробництва і обсяг інвестицій будуть складати загалом близько 50 мільйонів доларів. Тож, аби дійти консенсусу, обранці змушені були перед переголосуванням піти на перерву, після чого констатували, спроба номер 2 для комбінату вогнетривів таки виявилася успішною. А ще більшістю голосів депутати підтримали утворення Новоушицької селищної об'єднаної територіальної громади з центром у Новій Ушиці. Цим же рішенням були призначені й перші місцеві вибори. До слова, на Хмельниччині вже утворено 24 територіальні громади, а це найбільший показник у державі. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформації. Цінного випуску. Шановні гості, ви є депутатами нинішнього скликання обласної ради. Як оцінюєте діяльність депутатського корпусу? Це, по суті, вже одна з останніх сесій депутатів цієї каденції. Пане Іване. Ну, депутатський корпус, як би не було важко, ми розуміємо, що прийшла революція гідності, були різні політичні сили, була політична сила, яка десь пішла в відставку. Їх дискредитували президент, але ми все зробили для того, щоб їх об'єднати, для того, щоб рішення в області були консолідовані і правильні. Я думаю, що різні депутати, різні думки, тому що це 104 обраних чоловіки, залишилось сьогодні ефективних, які працювали сьогодні на сесії 70, і як показало, що ці майже одностайні патріоти Хмельниччини готові працювати в інтересах Хмельниччини і громади Хмельниччини. Власне, за кілька днів ми відзначатимемо чергову різницю з Дня Незалежності, яким є для вас цей день, з якими думками, сподіваннями його зустрічаєте, що хочете сказати нашим мешканцям? Ну, перше сподівання – це те, щоб на Сході закінчилася війна, нарешті перестали гинути найкращі наші доньки і сини. І подальшому, щоб над Україною засідало мирне небо і дійсно була Божа благодать, щоб ми змогли жити в вільній, незалежній державі і щоб ніхто нам не нав'язував політику ззовні. Ми маємо бути самодостатньою, незалежною, національною державою. Звичайно, що найважливіше дійсно в нас сьогодні мир і спокій в нашій країні, завершення війни. І зичу всім українцям, всім хмельничанам миру, злагоди і спокою. І, звичайно, святом незалежності і успіхів. Дякую вам, дякую усім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимося завтра.